imate disk, ovo ga pomožete? Da! Da ti zapam ja dole te prispi. Dobri den, dobri, dobri den. Zapam ja dali? Idi, idi, a davajte ti na tom motorelo. Zapam ti mnoj. Dobri den, dobri, dobri den. Moci, pojihali! Ты мне друг!
водичка. Отже, качаємо водичку з кринички. Шановний, так?
Новику. Так, і ваш Новий року. Теж треба. Слово, дуже. Алло! Та я скажу на тебе поноду. Алло! Це двері дзвонять! Двері? Так! Хто там? Мовчать. Хто там? Мовчать. Слухай! Ти хоч і вийшли на таке? Давай. Що там таке? Тут Аліса, я сказав! Аліса? Тоді не зліє сюди! Тато, пивай, ну! Рим, тихо! Яка ж пивай, тато, пивай, а мама, ку-ку! Ку-ку! Ку-ку!
на свято запрошують. Кошмар! Та вони вже з ним у Берлину запросили. Кошмар! І вона вже сюди йде до дітей. Кошмар! Досить вже кошмарити. Куди сюди? Треба щось. Треба цей телеком вкрасти! Дуже важливо. Не одного разу мій
честь пам'ятати. Я так швидко, що ти навіть засумувати не встиг. Я дуже швидко. Діти, нам час вирушати в подорож, нам задіння зачудують. Піднімаємось? Готові? Ходім вперед! Ротна сьогодні відбиття до! Хто ви, ми не знаємо! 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 Хто ви, ми не знаємо!
спимо. У мене віщо? Свято на цих кубах. Ось я йду, ти мучу лупі, як зараз як сада. Гей, стій, силою його не візьмеш. Ми спробуємо хитрістю. Сестри, це бурульбо. Давай машина. Thank you.
Ты опять сегодня лунья!
не будете? Обіцяєте? Діти, повіримо мені? Добре, ми вам віримо, а вже ми добрі, так, діти? Відверні, дружочки. Так, сюди приймати телефон. Номер я пам'ятаю. Та пані пам'ятає. О, так. Алло, дідусь Коротко? Добрий день. Так, всі зібрались. Діти дорослі, тебе чекаємо. Він вже на порозі. Діти, він вже на порозі. Хто заходь швидше? Давайте пружливими оплесками зустрінемо. Дідуся Мороз. Чим вас